Небезпечні сліди війни. Україна у п'ятірці країн з найвищою смертністю від вибухів мін. Злітна смуга заблокована через аварію турецького лайнера. Аеропорт Одеси скасував ранкові рейси. Фантастику у реальність. Канадці розробили матеріал, який робить об'єкт невидимим. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Трьох українських захисників поранили на Донбасі. За минулу добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях військових. Атакували із протитанкових ракетних комплексів, БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Стріляли поблизу Шумів, Кандрищівської, Нової, Водяного та Невельського. Україна потрапила в п'ятірку країн світу з найвищим рівнем смертності від вибухів мін. Такі цифри надала Міжнародна організація інвалідів. У цьому переліку також Афганістан, Сирія, Малі та М'янма. Торік на небезпечних пристроях підірвалися майже 7 тисяч людей. В Україні 325. У доповіді зазначено, що йдеться передусім про мирних жителів. Причому більшість, яка половина з них – діти. Росія фактично вийшла з Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення під час міжнародних збройних конфліктів. Президент Путін підписав закон, за яким Федерація не визнає статтю, яка встановлює юрисдикцію ООН виконувати роль судового органу. Відповідно, організація відтепер не зможе судити Москву за порушення прав цивільних громадян під час війни. Нагадаю, напередодні у Гаазі почалися перші слухання за позовом України проти Росії щодо порушення імунітету 3 українських суден та членів екіпажів. Процес відбувся у закритому режимі. На засіданні вирішували процедурні питання, часові рамки, доступ до матеріалів і регламент трибуналу. Згодом розпочнеться розгляд справи по суті. В українському МЗС раніше висловлювали сподівання, що суд визнає факт порушення Росією міжнародного права і зобов'яже Москву сплатити відшкодування. Потужний вибух прогримів вночі в середмісті столиці, рвонуло у під'їзді житлового будинку на вулиці Олеся Гончара. Минулося без потерпілих, повідомили в поліції. За даними правоохоронців, здетонувало у шахті ліфта. Що спричинило інцидент, поки невідомо. Фахівці зібрали деформовані металеві фрагменти і направили на експертизу. Оперативники вивчають записи з камер відеоспостереження поблизу будівлі. Попередньо порушили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». В аеропорту Одеси скасовані всі ранкові рейси. Пошкоджений літак турецьких авіаліній досі перебуває на злітній смузі. Як відомо, ввечері через сильний боковий вітер лайнер, який прибув зі Стамбула, викотився на ґрунт і в нього підломилася передня стійка шасі. Пілоти екстрено висадили усіх пасажирів через надувні трапи. Обладнання для евакуації борту зі смуги на літовищі немає, повідомляє місцеве видання «Думська». Тож його екстрено з Туреччини доправили до Херсона, а після розмитнення привезуть до Одеси. Операція з порятунку. В Чорному морі біля Одеси сів на мілину молдавський танкер «Делфі». Напередодні через буревій його зірвало з якоря у порту Південний і віднесло до Одеси. На обловку 15 членів екіпажу, усі вони відмовилися від евакуації. Приватний буксир Австралії намагався відтягти танкер до берега, однак через пориви вітру вчора це зробити не вдалося. Спецоперацію продовжать сьогодні. Близько 5 тисяч людей взяли участь у заходах до Дня гідності та свободи у столиці. Найбільше на Майдані Незалежності. Там провели віче з нагоди 6-ї річниці Революції Гідності. Про це повідомили київські правоохоронці. На місці, де в майбутньому спорядять пам'ятний комплекс Героїв Небесної Сотні, відкрили виставковий простір М3 – Майдан-музей-меморіал. Магда Кривов'яз бачила експозицію. Тут ви можете побачити плакат, де є розміщені прізвища усіх героїв Небесної Сотні. Тут є 107. У цьому виставковому павільйоні «Просто небо» з фотокарток зібрана вся історія Революції Гідності. Кожен поверх розповідає про окремий період Майдану. Розповідаємо про те, ну, про ті трагічні події, які мали місце, ну, найбільш трагічні. Це в період з 18 по 20 лютого, коли, власне, загинула найбільша кількість мирних протестувань.
відвідувальників. Цю виставку організував Національний музей Революції Гідності. На сьогодні в його фонді понад 4000 експонатів, кожен зі своєю історією. Це особисті речі героїв Майдану, каски, щити і витвори мистецтва. Всі наші потуги, як музейної команди, якраз і спрямовані, аби Україна нарешті мала, здобула сучасне приміщення не лише для зберігання колекції, а по суті для того, щоб ці предмети, ці речі розповіли свої історії. Люди й досі, 6 років по тому, приносять артефакти. Це лялька, ви бачите, в національному одязі, яку нам подарував голова профспілки машинобудівників. Вона пережила пожежу. Більшість експонатів наразі зберігають на складах в інших музеях. Власної будівлі установа ще немає. Рік тому вдалося відкрити інформаційно-виставковий центр у будинку профспілок. Відтоді тут прийняли майже 100 тисяч відвідувачів. І хоча проект меморіалу Героїв Небесної Сотні, де буде розташований музей, уже затвердили, але через слідчі дії щодо подій на Майдані земельна ділянка під будівництво комплексу нині під арештом. Минулого року Генпрокуратура визначала певні терміни, які там вкладалися у межах кількох місяців, що вона завершить слідчі експерименти. Але з розгортанням подій, особливо от ми бачимо політична ця нестабільність, зміна політичної влади, вона вносить теж якісь свої певні корективи в самій Генеральній прокуратурі, тобто з передачею справ до ДБР. І це теж ставить під загрозу ефективне і швидке розслідування. Виставковий центр відкрили саме на тому місці, де й буде приміщення музею. Організатори кажуть, громадський простір тут буде, доки не зведуть будівлі. Революція Гідності показала, що українці готові відстоювати демократичні цінності, готові відстоювати свою гідність і своє право жити вільними на своїй землі. Макда Краєвяз, Павло Лисенко, Василь Мінавщиков. Новини, телеканал Інтер. У Світловодську на Кіровоградщині більшість будинків досі без тепла. Через холоднечу канікули в школярів не закінчуються, а до садочків батьки дітей не пускають. У чому причина та коли дадуть тепло? Станіслав Кухарчук з'ясовував. Вихованці Світловодського дитсадка бігають не для забавки, а щоб не замерзнути. Температура в групах ледве піднімається вище 10 градусів тепла. Як було тепло, не так було холодно на дворі. Ми ходили гуляти в парк, там затишніше. А зараз навіть на дворі немає де погрітися. Через відсутність тепла 9 шкіл Світловодська досі на вимушених канікулах. До опалення в 40-тисячному місті підключили ледве третину будинків. Зрив опалювального сезону у Світловодську стався через 50-мільйонний борг приватного теплопостачальника перед Нафтогазом. Газовики відмовились надавати підприємству Світловодськ побут номінації на паливо. Аби зрушити ситуацію з місця, 2 тижні тому містяни навіть виходили на масову акцію протесту. Власник компанії намагався виправдатись перед ними, але обурений натовп слухати його не схотів. Під тиском громадськості компанія почала гасити борги перед Нафтогазом. Для цього місто та область виділили приватникам авансом понад 7 мільйонів гривень. Минулого тижня котельні почали запускати, однак з'явилися численні пориви, адже літом гідровипробування підприємство не проводило. Через відсутність у приватників ремонтних бригад місто було змушено залучити до ліквідації поривів свої комунальні служби. Вони проведуть земляні роботи, розкопають, а ми будемо заварювати або ремонтувати. Окрім ліквідації поривів, у міста є ще одна проблема – повернути у власність громади 5 котельних. Влітку з подачі міського голови Світловодськ побут присвоїв їх собі. Цю оборудку вже розслідує прокуратура. Мера на час слідства відсторонили від посади, а міськрада судиться з підприємством за комунальну власність. Сьогодні кримінальне провадження апеляції. Міський голова скаржує ухвалу про його відсторонення. От, які будуть результати, я не знаю. Але подальша доля підприємства, ви бачите, воно напівмертве. Якщо котельні місту вдасться повернути, то наступний опалювальний сезон Світловодськ почне вже з комунальним теплопостачальником. Поки ж у місті сподіваються, що в найближчі дні всі пориви в мережі ліквідують і в домівках нарешті з'явиться тепло. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Кіровоградська область.
А в Новояворівський новий розділ вже подали тепло. Нагадаю, у цих двох містах Львівщини було зірвано опалювальний сезон. Приватна компанія, яка керувала теплоцентралями, заборгувала людям зарплату майже за півроку. Частина співробітників звільнилася, інша відмовилася починати опалювальний сезон. Минулого тижня у ситуацію втрутився уряд, призначили нового управителя. Це «Нафтогаз України». На роботу повернулося майже 300 колишніх працівників. 12 школярів отруїлися на Рівненщині. Усі діти навчаються в одному класі сільської школи. Їх шпиталювали просто з уроків. Подробиці з'ясовувала Сніжана Сидорук. Десятирічній Дарині стало зле на останньому уроці. На перерві, каже, дівчинка смакувала цукерками. Я з'їла цілу пачку, мені кружилась і боліла голова, підкошувались ноги, стискав шлунок і дуже крапко тошеніло. Діти розповідають, солодощами їх пригостила однокласниця. Дівчинка святкувала день народження. Вони були схожі на такі маленькі арахісові шоколадні. Деякі попадалися вкусні, солодкі смаки. Там був перець, який дуже пік в роті. Саме на ці цукерки і нарікають діти, виготовлені у Китаї. Вони всі однакові на вигляд, а в них різний смак. Вони є з смаками винограду, полуниці, апельсин, яблуко. І там ще є два секретних смаки. Загалом ушпиталили 12 дітей. Нині пацієнти почуваються добре. Стан їх оцінювався як легка ступінь важкості, в деяких було відносно задовільний. Ми ставили діагноз гостре отруєння харчовими продуктами. Усі учні навчаються в одному класі у селі Здовбиця. Із 30 школярів нині на уроки прийшло шестеро. Таке масове отруєння у школі вперше. До цього випадку учням дозволяли приносити солодощі і пригощати однокласників на свята. Після цього випадку, звичайно, питання буде розглянуто на засіданні і педагогічної ради, і ради школи з тим, щоб визначитися, чи можна буде в подальшому використовувати такі речі. Цукерки купували ось у цій місцевій крамниці. Нині їх немає. Продавчиня запевняє, усе забрала поліція і фахівці Держпродспоживслужби. Цукерки не прострочені, цукерки нормальні. Ці цукерки в нас продавалися з літа і ніхто ніде нічого не казав. За фактом масового отруєння дітей у поліції розпочали розслідування. Були направлені в лабораторію для дослідження на важкі метали, можливо, ще там будемо дивитися, на що буде проводитися дослідження даних цукерки. Фахівці обіцяють оприлюднити результати аналізу до кінця тижня. Підприємцю, який продав цукерки, загрожує штраф від 15 до 25 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. В американському штаті Оклахома під час тренування розбився військовий літак. Два пілоти загинули. За попередніми даними, борт зіткнувся з іншим військовим літаком. Той, зрештою, зміг приземлитися. Чи постраждали авіатори, які перебували в ньому, наразі невідомо. Тип авіасудна, яке впало на озброєні армії США вже 58 років. Останнім часом у Пентагоні обговорюють його заміну. Влада Ірану почала відновлювати доступ до інтернету, який заблокували 5 днів через масові протести по всій країні. Нині доступ до мережі можливий лише на 10% території, зокрема у столиці Тегерані. Нагадаю, заворушення в Ірані почалися близько тижня тому через підвищення цін на пальне. У результаті сутичок із поліцією загинуло близько 100 людей. 79 мігрантів витягли з води поблизу Канарських островів. Вони майже тиждень дрейфували у морі. У багатьох сонячні опіки та зневоднення. Шукачами притулку опікуються медики Червоного Хреста. Канари досі залишаються одним із головних пунктів призначення для африканських біженців, хоча їхня загальна кількість значно зменшилася. За даними МВС Іспанії, цьогоріч до країни нелегально дісталося лише 27,5 тисяч мігрантів, майже вдвічі менше, ніж торік. Послуга за послугу. У Сполучених Штатах свідчення на слуханнях у Конгресі стали приводом до нового гучного скандалу. А ось депутати сина Байдена і таємничого автора скарги на Трампа не дали. Чого ще очікувати? Дмитро Анопченко стежить за політичним трилером у Вашингтоні.
Заяви свідків в українській справі напередодні обернулися двома сенсаційними зізнаннями. Заступник міністра оборони США Лора Купер повідомила, що з Києва ще 25 липня цікавилися, чому затримується військова допомога. А це руйнує всю стратегію захисту Трампа, прихильники якого запевняли, що про замороження фінансування Україна дуже довго взагалі не знала. І ще одне ключове питання. Чи була спроба отримати послугу за послугу? Тобто безпекову допомогу в обмін на розслідування проти Байдена. І ключовий свідок несподівано сказав «так». А чи була послуга за послугу? Як я вже свідчив раніше, якщо говорити про телефонну розмову і майбутню зустріч у Білому домі, моя відповідь – так. Все це змусило команду президента і його самого відчайдушно виправдовуватися. Причому виникає відчуття, що демократи і республіканці тут, у Вашингтоні, живуть у двох абсолютно різних паралельних реальностях. Там, де противники президента бачать прямі докази його провини і, власне, привід для імпічменту, у Білому домі побачили підтвердження його невинуватості. Прес-секретар адміністрації Стефані Грішем розповсюдила заяву, де запевняє, демократи продовжують гонитву за привидами і ніяких умов Трамп Україні не висував. Свідчення посла Сондланда, за її словами, ясно це підтверджують. Хоча всі, хто їх бачив у телетрансляції, почули інше. Але те ж саме говорить і особисто президент, коментуючи свідчення дипломата і пригадавши свою з ним розмову. Він подзвонив і запитує, що мені робити. А я сказав, я нічого не хочу. І повторив, геть нічого. Жодних послуг в обмін на послугу. Просто скажіть президенту України, нехай чинить правильно. І на цьому все скінчилося. Тож, чого я міг хотіти? Нічого. Тому все це приниження для Америки. Поміняти громадську думку могли б допити кардинально нових свідків. Розуміючи це, конгресмени республіканців вкотре вимагають викликати для свідчень під присягою і сина Байдена Хантера, і таємничого автора скарги на Трампа, з якого, власне, все і почалося, з якого стартував імпічмент. Втім, демократам це не потрібно, і вони відмовили. Мають зараз більшість голосів, тож і проголосували, сказали ні. Одностайно, всі до єдиного. Тож, замість цього, сьогодні вранці викликали, як і планувалося, людину, яка відповідала за Україну в Радбезі США, Фіону Хіл. І вона теж свідок обвинувачення. Отже, варто очікувати нових сенсацій і нових виправдань. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу звинуватили у корупції. Генеральна прокуратура закидає йому шахрайство, зловживання довірою та хабарництво. Зокрема, одержання дорогих подарунків від бізнесменів в обмін на лобіювання їхніх інтересів. Глава уряду всі правопорушення заперечує. Це перший випадок в історії Ізраїлю, коли прем'єр-міністрові висунули звинувачення. Ми свідки спроби влаштувати державний переворот проти чинного прем'єр-міністра. Все це базується на фальсифікаціях і упередженій роботі прокуратури. Я не дозволю їм святкувати перемогу. Я продовжу керувати країною за законом та з усією відповідальністю, відданістю і турботою про безпеку і майбутнє всіх нас. Зворушлива історія зі щасливим закінченням. Коала, яку кілька днів тому австралійка винесла з охопленого полум'ям лісу, одужує під наглядом ветеринарів, а рятівниця відвідує свого нового друга у лікарні. Як нині почувається ведмедик і до чого вдалася влада, щоб уникнути таких ситуацій надалі? Дивіться далі. Ці кадри облетіли весь світ і зворушили сотні людей. Австралійка Тоні Догерті, ризикуючи власним життям, рятує з вогню коалу. Бідолашна тварина не знала, куди тікати від полум'я, що насувалася з усібіч. Намагалася видертися на дерево, та й цей прихисток накрив вогонь. Тоді Тоні вихопила коалу з пекла і у власній сорочці винесла на узбіччя. Каже, побачивши обгорілого ведмедика, не роздумувала ані хвилини. Це було інстинктивно. Я проїжджала поруч, коли побачила коалу серед охопленого полум'ям лісу. Зовсім не думала про ймовірні наслідки, адже розуміла, якщо я не врятую, то хто? Нині Тоні часто навідується до звірятка у ветклініку. Навіть назвали його Льюісом. Пухнастий пацієнт наразі під пильним наглядом лікарів і на дієті з улюбленого евкаліпта. Та ще кілька днів тому ветеринари не знали, чи виживе коала після таких сильних опіків. Нині Льюіс уже йде на одужання, та й найімовірніше повернутися до лісу вже не зможе. Реабілітація триватиме кілька років. Коалу до нас доправили в жахливому стані. У неї були опіки майже всього тіла. Сильно обгоріли лапи, ніс та мордочка. Та зараз тваринці вже значно краще. Вона їсть як за двох і почувається в безпеці.
Коали – рідкісний вид. У дикій природі їх стає дедалі менше через масове вирубування евкаліптових лісів. А тепер домівці неквапливих ведмедиків загрожують ще й пожежі. Щоб урятувати з вогню якомога більше цих тварин, влада Австралії запровадила програму для тренування пошукових собак. Їх навчають виявляти коали у лісових нетрях і витягати з вогню. Лісові пожежі вирують в Австралії вже понад 3 тижні. За цей час у полум'ї загинуло більше 300 коал. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Сучасні невидимки. Канадські науковці розробили матеріал, який заломлює промені світла навколо об'єкта, що робить його невидимим. Винахід дуже легкий і не потребує джерела енергії. Його планують застосувати у війську. Приміром, за допомогою такого матеріалу можна сховати солдата чи танк. Помітити замаскованих можна лише на відстані кількох метрів. Додати барв на щодень. У Запоріжжі на одному з промислових підприємств створили найбільший в Україні мурал. Його площа майже 900 квадратів. І все, щоб потішити око трудового колективу. Чи надихає таке мистецтво на плідну працю? Сергій Бордюжа з'ясовував. Поверхність нестандартна, звісно, робить нам визови. Нестандартна поверхня – це 2 30-метрові циліндричні споруди для зберігання щебеню на одному з гранітних кар'єрів. Поки на підприємстві розробляють надра, митці творять фарбами. І все, щоб потішити око гірників. Кар'єр і кар'єр, а воно звичайно як асоціюється? Сірий, пильний, що там роблять. А, здається, можна і кар'єр преобразити. Перетворити технічну споруду на мистецький об'єкт узялась когорта художників. Голова крутиться лише від результату, який ми створюємо. З висотою ми вже впоралися. Спочатку, коли вперше підіймаєшся на висоту, враження, звичайно, екстремальні, викиди адреналіну шалений. Зобразити вирішили місто майбутнього. Тут і хмарочоси, і водоспади, і промислові дрони. Кажуть, саме таким бачить Запоріжжя. Многі люди більшу частину своєї життя проводять на роботі. Вот. І ми б хотіли, щоб іскусство присутствувало во время їхньої трудової діяльності, якого зараз дуже мало. Щоб зобразити місто майбутнього, художникам-муралістам знадобилось майже 4 тижні. Під час роботи над муралом перевагу віддали блакитному та фіолетовому кольорам. Кажуть, вони заспокоюють. А ще, зізнаються художники, весь час між собою дискутували. Коли ти ніби думав, ой, ну все, зараз спущусь там, мабуть, щось страшне, спускаєшся, дивишся, слухай, а хлопці підходять, кажуть, це так класно. Попри агресивне середовище промзони, високу якість виконаної роботи тут гарантують. Об'єкт такої повищеної пильності, і воно так засипається пилью іноді. Ну, вітром потім здувається, дождем смивається, і опять рисунок красиво смотриться. Творці сподіваються, що їхню ідею також підтримують інші промислові підприємства. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Києві двоє братів створили онлайн-колекцію всіх історичних настінних скульптур столиці. Такі прикраси називаються «Маскарони». Чим вони особливі та чому їх прозвали хранителями Києва, розкаже Катерина Сривкова. Ми ходимо повз них щодня. Вони прикрашають сотні старовинних столичних будинків, образи людей, богів, міфічних істот, тварин. Архітектори такі прикраси називають маскарони. Андрій та Артем вирішили закарбувати на фото їх усі. Я стояв в пробці, десь на одній з центральних вулиць, і дивився на розвалюючийся дім, на якому залишився, по-моєму, фігура льва. Дуже багато будинків розрушаються, і це історичне наслідство, яке ми втрачаємо. В нашій колекції 402 дома і 930 унікальних маскаронів. Ми фотографували не тільки маскарони, а також брали барельєфи, якісь скульптури і взагалі всі елементи, на яких є хоча б одне живе существо. Здавна вважалося, що кам'яне обличчя або голова тварини – це оберіг від злих духів. У Києві такими хранителями оздоблювали будинки переважно кінця 19-го, початку 20-го століть, у розквіт так званого київського модерну. І іменно на цьому домі це було іменно з цією цілею, тому що це була клініка, тобто люди входили в будинок,
и хотели, чтобы какие-то там злые чары, болезни ушли и остались где-то на улице. Хлопці обійшли майже кожну вулицю Києва і сфотографували усі цікаві елементи оздоблення. А щоб поділитися колекцією з громадськістю, створили сайт, де зібрали фотографії та інформацію про кожен маскарон, скульптуру та барельєф. Відсортували хранителів за спеціально розробленими критеріями. Кожен будинок позначили на карті. Чорним кольором помічені ті будівлі, які руйнуються або вже зникли. Із того, що ми зняли буквально 10 років назад, вже порядка 10 домов нету, і домов 15 в очень ужасному состоянии. Также даже на существующих домах, вот в центре, можно увидеть, что маскароны разрушаются, разваливаются за ними. К сожалению, никто не следит. Зупинятися на створенні сайту брати не збираються. Мріють видати книгу, колекцію столичних маскаронів, щоб хоча б на папері вони збереглися назавжди. Катерина Сривкова, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Затишних вам вихідних і до зустрічі на Інтері.